Вітаю, дорогі друзі! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. Я сьогодні вам підготувала їх декілька. Хочу показати вам і запропонувати ідеї до святкового столу для м'ясної тарілки, нарізки. Дуже смачні, прості в приготуванні м'ясні закуски. Сподіваюсь, вам буде цікаво і ви будете готувати разом зі мною. Розпочинаємо з такого красивого рулету, який не тільки виглядає красиво в розрізі, а ще й дуже-дуже смачний. Беремо ось такий шматок м'яса. Я сьогодні використовую це обрізки, знаєте, з-під черевку. Досить часто на ринку можна купити, де продають гуляш, різні обрізки. Це, мабуть, один з найдешевших видів м'яса. Або якщо ми вдома заколюємо кабанчика, завжди є ось ці обрізки, я їх залишаю і готую різні рулети. При можливості потрібно очистити. Я зрізаю плівку, стараюся зняти лишній жир і очистити м'ясо. Тоді рулет буде набагато ніжнішим. Якщо у вас немає часу, не заморочуйтесь. Повірте, з цією плівкою теж буде дуже смачно. Дуже смачні рулети із говядини, з телятини. Коли саме це з ребер знімається це м'ясо, вони тоді так класно тримають форму і дуже смачні. Накриваю плівкою шматок м'яса і відбиваю гарно молотком. М'ясо тоненько відбила, тепер заправляю посолю. Додам спеції, я сьогодні використовую суміш спецій до свинини, можете брати те, що вам подобається, паприку, все, що хочете. Далі буду готувати начинку, якою будемо начинати наш рулет. Я беру сьогодні маслини, взяла навмисне чорні, щоб гарно виглядало в розрізі. Далі курячий фарш. Я використовую фарш із філе грудинки. Додала сушеного чеснику для аромату або ж замініть на свіжий. Коріандру. І так як я використовую сьогодні куряче філе, щоб рулет вийшов соковитим і ароматним, я додаю вершки. У мене 30%, але будь-які. Немає вершків, візьміть трішки сала, тому що якщо візьмете чисто звичайне куряче філе, трохи рулет буде сухим. Куряче філе беру для того, щоб в розрізі красиво виглядало. Свинина червона, філе біленьке, і це гарно виглядає. Викладаю всю начинку і обережно скручуємо рулет. Я взагалі дуже люблю готувати рулети, це просто і завжди красиво виглядає. І тим більше ці рулети можна приготувати, знаєте, як я кажу, з того, що є, які були обрізки, такі накрутили. Тепер я за допомогою нитки ось так зв'язую, ущільнюю м'ясо, щоб гарно тримало форму при розрізі. Це дуже легко робиться, на перший погляд здається, що це важко, але коли набиваєш руку, то це так раз-два і готово. Обов'язково потрібно ще зверху посолити, ну і знову ж таки додати спецій. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи ви готуєте різні м'ясні закуски до святкового столу. Чи ви готуєте, от знаєте, в нас колись там Різдво чи Великдень, колимо кабанчика, робимо ковбаси, сальсісони, паштети, рулети. Чи ви так готуєтеся? Ще залишилися у вас ці традиції чи ні? Мені дуже цікаво, якщо так, то напишіть де і які у вас фірмові страви. Тепер я це все закручую у пергамент. Фольгу і відправляю в духовку розігріти до 180 градусів на 40 хвилин, годину. Все залежить від об'єму рулету. Розкрила, побачила, що все гарно приготувалося, даю повністю охолонути. Я взяла невеличкий прес, приклала зверху роздільною дощечкою. Все захололо і тепер можна нарізати, знімаємо нитку обов'язково. І подивіться, яка краса в розрізі. Красиво, незвично, а найголовніше, що дуже і дуже смачно. Я думаю, що ось така закуска, такий рулет точно займе почесне місце на будь-якому святковому столі. Або ж і просто так приготувати для ранкових бутербродів чи перекусу, що може бути смачніше, правда? Як ви бачите, рулет пропікся, гарно тримає форму, спеції всі до смаку. Готуйте по пропорціях, які я написала в відео і також є в описі під цим відео, і вам точно результат сподобається. Наступний варіант, хочу показати вам, як із-під черевка зробити такий красивий рулет. Не просто запекти сало, а саме ось таким красивим рулетом.
Мені попався ось такий шмат під черевку або бочка, але бачите, я з цього зрізу в попередньому рецепті готувала рулет. І бачите, який в мене під черевок попався з таким відрізком м'яса. Тепер нам потрібно це сало розкрити як книжку. Підрізаємо, я вам скажу, що прожилки м'яса вам покажуть, де потрібно робити надріз. Це все робити досить легко. Я також знімаю шкірку, але якщо хочете, можете залишити, але скручуйте рулет так, щоб шкірка була зверху. До речі, на моєму каналі є дуже смачний рецепт приготування закуски із таких тонких шкірок. Якщо цікаво, переходьте за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Бачите, ще навіть з цієї шкірки можна приготувати щось цікаве і смачний рулет. Знову ж таки, я накриваю все плівкою і гарно стараюся відбити. Чим краще відіб'ємо, тим рулет потім краще буде тримати форму. Відбиваю з обох боків. Тепер буду все заправляти. Додаю сюди чеснику, свіжого або ж можна сушеного, який зараз у вас є. Але до сала треба чеснику додавати багато. Не забувайтесь посолити, ну і звичайно обов'язково підписатися на мій канал. Далі ваші улюблені спеції, суміш спецій до сала, до м'яса. Тут спеції вже те, що вам подобається. І цією сумішу гарно натираю сало з усіх сторін. В мене є ось такий соус гранатовий. Беріть будь-який кисло-солодкий соус, який маєте, те, що вам подобається. Можна навіть взяти, знаєте, якщо ви влітку робили такі заготовки, як, наприклад, абрикосовий соус, смородиновий соус, вишневий соус, будь-який кисло-солодкий фруктовий соус. Мені дуже подобається таке поєднання. Я додаю сюди гострої гірчиці, все гарно перемішую. І дивіться, я трішки підкрутила і змащую соусом. Цей соус, він не тільки надає смаку, він розм'якшує волокна. Саме тому рекомендую використовувати кисло-солодкий. Знову ж таки, підкрутила рулета, змастила соусом. Ну і звичайно, тепер з усіх сторін треба гарно все змастити. Бачите, як я розложила на робочій поверхні ниточки, зверху викладаю рулет. І тепер максимально щільно зав'язую нитки в декількох місцях. Це роблю для того, щоб потім в розрізі сало гарно тримало форму. Я знаю, що ви напишете, що для чого так возитися, можна запекти просто під черевку, але от під черевок він не такий має вигляд, він вже тоді не так смакує. Повірте, ось ці ваші старання точно оціняться, не тільки вами, а вашими рідними, тому що це красиво, а коли ще готувати таку красу, як не на свято, правда? Закручую це все гарно в фольгу і відправляю в духовку розігріту до 180 градусів на 2 години. Все, дивіться, пройшло 2 години, рулет прекрасно підрумянився, які аромати стоять на кухні, вам не передати. Але я зверху змащую ще залишками соусу і відправлю в духовку ще на хвилин 15-20, але я поставила вже гриль зверху. І подивіться, яка краса! Можете сміло подавати як гарячу головну страву. Повірте, в розрізі це дивиться прекрасно. Або ж зробіть, як я. Взяла вагу 2 кг, охолоджую повністю. Зараз добре винесли на балкон і до ранку все гарно заохолоне. На наступний день виймаємо, обов'язково не забутися зняти ниточки і можемо нарізати. І ось подивіться, який результат. Він точно вартував ваших зусиль. Можна нарізати тоненько, все прекрасно тримає форму. А як красиво виглядає, правда? Вже й не потрібно нічого. Ніякі колбаси, паштети, сальсесони не замінять такий красивий рулет. Просто, швидко і неймовірно смачно. Ще один варіант, більш бюджетний, але не менш смачно та красиво. Звичайно, не всіх є можливість придбати красивий підчеревок, не всіх є можливість мати хороший шмат м'яса, щоб запекти до святкового столу. А ось придбати ось таке тоненьке сало, я думаю, що до свята кожен може.
У мене сьогодні попався ось такий красивий шматок тоненького сала. І з таким салом точно хочеться зробити рулет. У мене ще є дуже смачна закуска, яку я називаю м'ясний матрас. Теж готується з тонкого сала, але тоді вже ці шматочки сала можуть бути меншими. Але коли попалася ось така краса, то чому не приготувати рулет? Якщо вам цікаво, як я готую м'ясний матрас, посилання залишу в описі під цим відео. Тепер по всьому салу потрібно зробити ось такі надрізи, але обережно, не пошкодьте шкірку. Я ці надрізи роблю для того, щоб сало промаринувалося і краще просочилися всі спеції. Ну і тоді він трішки краще тримає форму. Далі потрібно нам все посолити. Додаю чесник, в цьому випадку використовую сушений, але можна брати і свіжий, вже до смаку. І спеції. Гарно натираю сало. Поки що відкладу в сторону, тим часом приготую начинку. Беремо фарш. У мене сьогодні свиний, досить нежирний, але який маєте фарш, такий використовуйте. Можна брати курку, можна брати телятину, можна брати баранину, можна брати все, що ви любите і все, що маєте. І я відварила до готовності рис. Звичайний круглозернистий рис. Друзі, точні пропорції до кожного з цих рецептів написані і в відео, і в описі під цим відео. Тепер я заправлю до смаку, обов'язково посолю, додам перцю. Все перемішую. Тепер цим фаршем необхідно намастити рулет майже на всю поверхню. Я лише до кінця зверху не намащую, залишаю 2-3 см, щоб щільно скрутити рулет. Ущільнюю це все, навіть так відбиваю, щоб фарш попав в надрізи, які ми робили, і рулет потім тримав гарну форму і красиво виглядав в розрізі. Скручую щільний рулет і ущільнюю в декількох місцях за допомогою нитки. Старайтеся максимально щільно її затягнути. Як ви бачите, в мене сьогодні вийде досить великий рулет, закуска з невеличкою жменю фаршу. Як на мене, це вигідно і до того ж дуже смачно. Далі я це все закручую в рукав для запікання. Можете взяти і харчову плівку, тому що ми будемо його відварювати. Або ж можна запікати. Але дивіться, при запіканні може бути суха шкурка, тому що якщо ви використовуєте недомашнє сало, є такий варіант. Краще всього відваріть. Дивіться, я щільно скрутила рулет, зав'язала ниткою. І я ще зверху, поверх рукава, хочу зав'язати ниткою для того, щоб коли буде відварюватися, щоб рукав не здувався. Тому що тоді вже геть всі соки, всі аромати сала можуть виваритися. Далі я відправляю це все в каструлю. Бачите, як в мене каструля ідеально підійшла під розміри? Завдяки тому, що рулет я запихнула так щільно в каструлю, під час варіння сало не буде підніматися доверху. Якщо ж вийде так, що воно буде підніматися, тоді притисніть тарілкою і прикривайте кришкою. Або ж можете взяти якусь там форму для запікання. Дивіться, рулет я відправила в холодну воду. Вода в мене звичайна кімнатної температури. Я ще хочу її заправити. Додам сіль і спеції, суміш перців, перець горошком. Для чого я це роблю? Дивіться, коли я замотую рулет в рукав для запікання, є ймовірність того, що під час варіння сік, який буде виділятися і жир з рулету, буде витікати у воду. Таким самим чином вода може потрапляти всередину рулету. І для того, щоб вода не витягнула із рулету весь смак на себе, ми довели до смаку воду. І тоді у вас вийде рулет дуже смачним. Дивіться, на великому вогні я довела майже до кипіння. Вода в мене була температурою 90 градусів. І таким чином я буду варити рулет 2 години. Ось подивіться, пройшло 2 години, бульбашок кипіння майже не видно, рулет тихенько кипів у воді. Це все-таки те, про що я казала. Жир випливав з рулету, нічого страшного, вода була заправлена, рулет буде гарно смакувати. Виймаю, і поки ще гарячий, я відразу ставлю гирі, щоб рулет захолов щільним і гарно тримав форму під час нарізання. Зазвичай я такі закуски роблю з вечора, на балконі за ніч все гарно захолоне. І можна розрізати.
Подивіться, який прекрасний результат. Красиво виглядає і дуже класно смакує. Рекомендую приготувати вам, і я думаю, що вам сподобається. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви будете готувати хоча б один із цих рецептів, або ж приготуєте всі, напишіть, який вам сподобався більше всього, тому що мені дуже важлива і цікава ваша думка. Ну і яка святкова нарізка без м'яса, правда? Завжди хочеться шматочок ароматного смачного м'яска. Сьогоднішній варіант дуже легкий, надзвичайно швидкий, не потрібно нічого довго маринувати. Як приготувати смачне соковите м'ясо для нарізки, зараз більш детально все розкажу і покажу. В першу чергу готуємо маринад. Сіль розводжу у воді. Далі я купила великий шприц, двадцятку. І ось цим розсолом потрібно нашпигувати, начинити наше м'ясо, яке маєте. Я дуже люблю таким чином запікати свинячу вирізку, свинячу корейку, тому що те м'ясо досить сухе, а якщо нашпигуєте розсолом, буде соковите після запікання. Тому користуюся цим методом досить часто. Нашпигувати його чесничком. Обов'язково зверху трішки присоліть, тому що ми нашпигували розсолом тільки середину. Посипте спеціями своїми улюбленими. У мене є така товста сковорідка. Зверху обов'язково трішки змастіть олійкою, накриваєте кришкою і відправляєте в духовку. Я сьогодні запікала 1.5 години, тому що в мене м'ясо вагою 1.5 кілограма. Якщо у вас 1 кілограм, години достатньо. Якщо у вас м'ясо шматком 3 кілограми, запікайте 3 години. Все залежить від величини м'яса. Перевернула, перевіряємо, чи готово. Я роблю такий прокол, якщо не витікає сукровиця, означає, що м'ясо готове. Я перевернула на іншу сторону для того, щоб м'ясо просочилося ще спеціями з іншої сторони. Охолодила і можна нарізати. Подивіться, це м'ясо при нарізанні прекрасно тримає форму. Соковите, ніжне і смачне. Пропорції підібрані просто ідеально. Готуйте по рецепту і будете задоволені. Ну що ж, а я буду сподіватися, що хоча б один із цих рецептів вам сподобався і ви обов'язково приготуєте. Якщо так, напишіть мені про результати в коментарях. Мені дуже і дуже важлива ваша думка. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.